Пенсіонери, особи з інвалідністю, учасники бойових дій, ветерани війни, багатодітні сім'ї тощо. Майже 26 тисяч пільговиків в Ужгороді мають право безкоштовного проїзду у громадському транспорті. І це не включаючи школярів, які зараз на канікулах. 20 і не питає, видить наглядно, того, що я їжджу ще кожен день, так що він бачить пенсіонера, думаю. Безкоштовно по пенсійному. Держу в кармані, чікс показую. І вроді на великих автобусах все нормально. І на малих маршрутках теж покажу. Все, як має бути. Муніципальний транспорт та три приватні фірми. Загалом 4 перевізники наразі забезпечують пасажирські перевезення в Ужгороді. Договір з одним із них розірвано. Конкурсом визначений замість нього інший перевізник. У його обслуговуванні 4 маршрути – 4, 19, 26 та 58. Очільник підприємства звернувся до Департаменту соціальної політики для укладання договору на відшкодування компенсації пільгових перевезень. Планується 14, 15, 16 липня провести моніторинг пільгових перевезень. І другий етап – це з 1 вересня по 20 вересня буде проводитись перевезення, моніторинг перевезень учнів. В період літніх канікул ми не можемо відшкодувати перевізнику компенсацію за учнів, тому другий етап планується іменно в вересні. Інспектори підраховують кількість пільговиків на цих маршрутах. І по результатам 3 днів ми визначимо середню кількість пільговиків за один оборотний рейс на кожному із маршрутів. І ця цифра буде основою при підрахунку розміру компенсації. Ми просили громадськість міста долучитися до проведення моніторингу. Хто має бажання, просимо залишити заявку до департаменту Шандера Петефі 24. За транспортування пільговиків перевізники, як комунальні, так і приватні, таки отримують компенсацію. Це одне з прийнятих рішень на останній сесії Ужгородської міської ради 1 липня 2021 року. На липень місяць ми прийняли рішення, понад 1 мільйон гривень буде передбачено для компенсації перевізникам за перевезення пільгових категорій громадян у нашому місті. Після 10 липня буде звіт казначейства про перевиконання бюджету нашого міста, і ми розглянемо, буде проєкт рішення про виділення коштів для на друге півріччя про забезпечення компенсації перевізникам за пільгове перевезення громадян у нашому місті. На жаль, в повному обсязі ми не можемо забезпечити всі видатки, які несуть перевізники за перевезення пільгових категорій. Ми намагаємося, звичайно. Тому була досить ситуація непроста в зв'язку з карантином, з тим, що возили тільки сидячих громадян, і є значна сума коштів, які недоотримали перевізники. Нагадаємо, ужгородські приватні перевізники звернулися по компенсацію до міськради на початку червня. Адже з одного боку зобов'язані законом забезпечувати пільгове перевезення громадян. З іншого, ця послуга безкоштовна лише для пільговиків, а не для перевізників. Питання стояло гостро. Без відшкодування приватники могли припинити транспортувати містян пільгової категорії.